Я вас вітаю в студії «Укрінформ», і сьогодні поговорити про те, чи буде політична криза, чи можливе протистояння політиків та військових, я запросив Олександра Мартиненка, одного з найбільш досвідчених українських журналістів, директора і співвласника, або напряму власника агентства «Інтерфакс Україна». Вітаю, дякую за те, що прийшли, пане Олександре. Тема, з чого хочу почати, це прес-конференція президента. Ви її могли бачити по телевізору, але самі були прес-секретарем президента і бачили українську журналістику зі сцени багато років, а зараз можете спостерігати її як керівник інформаційного агентства. Яке враження від того, як поводились обидва учасники, журналісти і президент? Сама прес-конференція, нагадаю, великий резонанс отримала в суспільстві, багато коментарів в соціальних мережах. Там новин дуже багато було, насправді. Було. Тому що дехто казав, навпаки, дуже неінформативно. Ні. На відміну від, до речі, від попередньої, там вона була досить інформативна. Ну, хоча б взяти всю історію про мобілізацію жінок, там 25 років, цей закон. Ну, ні, багато було новин, насправді. І, знаєте, завжди буває два типи оцінок тої чи іншої прес-конференції, такого виходу. Це, по-перше, дійсно, наскільки вона інформативна і що від неї, з неї взяли і пішло в медіа, в світ. І друге, чи сподобався сам учасник прес-конференції. Тобто, чи сподобався президент сам собі? Ні, чи аудиторії? Ні, аудиторії. От люди, як правило, оцінюють, ні, він був ніякий, ні, ну що він ніс, ні, а ні, він молодець і так далі. Ну це насправді, це сприйняття з приводу подобається, не подобається. Я думаю, що кому він не подобався до того, він їм не сподобалась прес-конференція. А люди, які я як інформаційщик, як людина займається інформацією, я можу сказати, що вона була інформативна. Гірше дуже погано, коли півтори години слухаєш людину, а потім не знаєш, що з цього робити. А тут вони були, новини були. От, і так, ясна річ, що є сприйняття, і ми всі оцінюємо його і дивимося на президента, коли йому задають важкі запитання, перш за все, про фронт. І, власне, у нас таке було запитання про те, що буде на наступному році. Ще іноземці його питали. І от нам цікаво було подивитись і почути, що він скаже. І от в цьому нюансі, я думаю, що ми не почули. Не почули. Він сам сказав потім, що ми про плани на 24-й рік розповідати не будемо. Відповідаючи на третє вже запитання, на одну і ту ж саму тему, казав, що ми не будемо говорити, значить, що ми будемо робити, що ми не будемо робити, щоб не допомагати ворогу, тому що у 23-му році ми всі розповідали, і це не взлітає, як він сказав. Ну, насправді це дійсно, обговорювати наступи, контрнаступи і захист в пресі постійно, кожного дня, це був повний жах у 23-му році. Я розумію, що це ми почали, але ми почали грати в ту гру, яку нав'язали медіа, перш за все, іноземні. Mm-hmm. Ну, так не буває. В сучасному світі називається будь-яка активна дія, вона має бути несподіваною максимально. Я розумію, що в нашому світі, коли супутники висять, нічого несподіваного бути не може, але все ж таки. А весь 23-й рік, згадайте, ми обговорювали, коли ми почнемо, куди ми почнемо. Я вже казав, слухайте, так давайте вже камери поставимо на моменті. Веб-камери? В онлайн. А, просто навіщо веб-камери? Телебачення позовемо іноземне, західне. Поставте камери, і от в онлайні виходить кореспондент і каже, Україна почала контрнаступ, дивіться, за мною бахає щось. От. Ну, такого, звичайно, повторити не треба, з іншого боку, ну от я не почув розуміння, можливо, просто воно є, і він про цього не сказав, але ми не отримали відповіді на запитання, що буде в наступному році. Те, що насправді цікавить, головне питання, яке цікавить всіх. Все інше вже похідне. Що ми будемо робити? Ми будемо виходити в захист активний. Чи це буде спроби точкові контрнаступу? Ми ж бачимо, що у нас є дві великі проблеми – це люди і зброя, ну, західна зброя, західна допомога. Це велика проблема, з якою ми переходимо в наступний рік. Ми думаємо, що ми його вирішимо в січні. Ну, я теж сподіваюся. Чи максимально в лютому, але поки що вона є. І друга проблема – це люди,
це необхідність мобілізувати додатково людей, які не дуже хочуть цього робити. Виглядає так, що політики і військові трошки один на одного цю тему перекладають, оскільки вона в суспільстві непопулярна і хочуть, щоб рішення прийняв хтось інший, але не вони. Ще ну, військові необхідно це робити. Хтось сказав, я не пам'ятаю, що ну, так чи інакше, Павлюк, здається, так чи інакше ми це зробимо, тому що нам необхідні люди. І тому для військових це питання, ну, це для всіх нас питання виживання, а для військових, для армії тим більше. Тому що вони відповідають за ділянку фронту. Але так, це виклик до влади також, тому що ми дивимося, що ну, не так багато людей, як на самого початку. Тобто всі активні, хто хотів захищати батьківщину, вони туди в минулому році і пішли. А залишився той прошарок людей, які достатньо пасивні. Да, їх можна мобілізувати, і вони підуть служити. До речі, я не вважаю, що вони однозначно, всі ці люди, яких виключать, вони будуть баластом. Да? Якщо кажуть, ні, якщо він не хоче воювати, він кине автомат. Ні, не обов'язково. Ми бачимо на прикладі російської мобілізації минулого року, наприклад. Да? Мобілізація, я не маю на увазі контрактників, які зараз йдуть, але саме мобілізація. Да, там теж були люди, які не хотіли воювати, там були відео, які кажуть, дай нас десь кинули і так далі. Тим не менше, пройшли місяць, там 2-3, і вони спокійно воюють. Може, не так завзято, як значить, ці активні люди і контрактники, які там існують, але тим не менше, чи зеки, але воюють. Тобто це... Чому це прокидається групова динаміка чи патріотизм? Ну так, ні, ну навіть не патріотизм, я не думаю, що це. Ну да, дійсно, ти попадаєш в колектив людей, от у тебе там взвод, рота, бригада, які у яких тим не менш стоїть одне якесь завдання. Да? Вони разом їдять, разом сплять. Ну, колектив, коротше, створюється. І перед цим колективом ставиться якесь завдання, да? От, там, взяти якусь там посадку, якусь висоту, чи захистити, неважливо. Да? І вони всі разом його виконують. І тому цей от груповий такий елемент, він все одно існує. Я сам тільки на зборах був свого часу, на військових, після воєнної кафедри. Але я теж пам'ятаю всю цю історію. 3 місяці, да, здається, небагато. Але на другому місяці вже така от відчуття є. Відчуває того, що ти частина якогось колективу, тим більше озброєного. Так що далеко від нього відходити теж не треба, тому що Бог не знає, що буде. Тому все одно це така от динамічна історія. А якщо ще хтось, не дай Господі, гине хтось з своїх побратимів, то тоді вже вмикається помста. Помститися за загибель свого товариша, свого друга і так далі. Тобто все одно це боєздатні підрозділи. Звичайно, є люди, які просто фізично чи морально не хочуть воювати взагалі. Такі є. От. І такі, які не можуть кинути автомат. Ну таких, бо, звичайно, на першу лінію брати не треба. Їх треба кудись в тил. Ви згадали про Росію, про те, що вони мобілізували зеків. І я чую в Україні теж голоси, що треба людей, які відбувають покарання в тюрмах, запрошувати до військ. До мене доносились, скажімо так, чутки. Угу. В минулому році, навіть не в 23-му, а в 22-му, такі спроби були. В Україні? В Україні. Угу. Але українські ті громадяни, які знаходяться в засобах відбування покарань, вирішили залишитися на місці. Угу. Комфортно сидять чи що? Ну, чи розумієте, у нас вже все ж таки інші, я думаю, що це треба окремо дослідження проводити, але мені здається, що у нас дещо інші люди сидять в зонах. Тому що, ну, коли в останній раз ми почули, що якась людина там вбила 5 значить, членів сім'ї, чи зарізало когось, там 3-4-5 чоловік. Давно. Ну, у нас в зонах сидять, як правило, це господарчі злочини, будемо mm-hmm. реалістами. Ну, там карманники, це вори такі, шахраї такі, ну, от, так, побутово. Чи хтось там по п'яні, хтось комусь дав по голові.
А в Росії, сорі, є значний такий, я б сказав, прошарок, ну, не прошарок, соціальна клас, група. Соціальна група людей, які рецидивісти. Які сидять, які, фізичні, так, злочини, які сидять по 10, 12, 15 років, 22 роки. Ну це так, да. Ми бачимо, які от кого Вагнер понабирав, хто зараз прийшов до повернувся до мирного життя і знов почав вбивати. Да? Це ж регулярно і постійно. От, і тому ті вони їм дійсно, якщо вони 18 років термін, то, звичайно, йому простіше піти, повоювати півроку і піти на свободу. А якщо у нього термін у нас там 2-3 роки чи 4, ну, да, ні, він краще посидить у себе. Так що у нас, коротше, українське ПВК з якимось назвою, не Вагнер, якоюсь іншою, воно, наскільки я знаю, воно так і не створилося. Давайте я швидко тоді про Вагнер запитаю, щоб вже піти до внутрішньої політики, але щоб не скакати з теми на тему, якраз в день нашої розмови з'явилось розслідування у Wall Street Journal про те, що вбивство Пригожина реалізував Патрушев. Це секретар Ради безпеки Росії і один з багаторічних соратників Путіна. Ви вірите в це? Вірю. А чому ні? Ні, ну це питання інформації, насправді, звичайно, віра чи не віра – це церков. На церкві більше. Але це можливо, безумовно, так. Ні, ну то, що Пригожина вбили, а ніхто там на борту не намагався кидати один в одного гранати, як Путін сказав. Це ж ми прекрасно розуміли, да, що це вбивство. А вбивство людини, яка просто тепер була вже нікому не потрібна, яка заважала, яка несистемна. Ну, коротше, треба було вбивати. Ти ж це зробив Патрушев, а чому, власне, ні? Ну, може бути таке, звичайно. Людина, з яка, як багато хто пише, з значно більшими адміністративними можливостями, ніж сам Путін. Тому що він в постійному контакті з силовиками, не раз там на тиждень на нарадах, а в постійному контакті з всіма силовиками, ФСБ, ГРУ і так далі. Тому, так. Да. Якби Пригожин не зупинився тоді, що б було в Росії? Знаєте, я вам так скажу, я не впевнений, що взагалі ця спроба путчу, якщо ми так казати, хоча це не спроба путчу, це просто да, така демонстрація однієї людини, щоб показати всім, який він крутий. Він злякався вже ж сам. Коли він так спокійно доїхав до Москви, він злякався. Він зрозумів, що треба щось робити, тому тут всі мусили йти далі, а дорога була, в принципі, вільна, ну, з боями, але він, звичайно, б дійшов до Москви і зайшов би в Москву. Але він же ж піарщик, йому потрібен був ефект якийсь. Угу. От, а ніхто, він, звичайно, не хотів ні захоплювати ніяку владу, само собою. Якби це він хотів, то він би підготував, знайшов своїх однодумців в військах. Вони були, до речі. Наскільки мені розповідали люди, що деякі бригади ВДВшні, в тому числі, коли їм давали команду зніматися з фронту, таке було, і йти нейтралізувати Пригожина, вони відмовилися. Угу. Це було таке. Так що у нього, в принципі, були люди, які, з якими його підтримували. Але він побоявся організувати справжній переворот. А те, що було, це було таким піар-переворотом. А піар-переворот закінчиться на піар-смерть, звичайно. Росія в цьому прийдешньому році, 24-му, пройде через вибори президента, яких навіть не знаю, чи можна назвати це виборами, чи це процедура переоформлення Путіна на ще один термін. Ну, так, да, звичайно, які вибори, на чому, про що говорити. Це буде відбуватися на ставленні, скажімо так, на планах щодо України, передвиборчий і поствиборчий період. Чи його фокус, я не знаю, вибори в США і до виборів Трампа, не Трампа, він не буде нічого міняти, а тримати певну динаміку. Ну, взагалі від нього нічого не зараз йому не треба нічого робити, звичайно, у зв'язку з так званими виборами, тому що він прекрасно все знає, чим воно закінчиться. Єдине, що наскільки мені розповідали люди, у нього є така релігійна мета, щоб за нього люди голосували самі, реально голосували. Тобто, ну, і Москва, важливо, щоб голосувала Москва. Ну і Москва, так. Да. Щоб не намалювали. Москві це не дуже популярно. Ні, ну насправді намалювати скільки завгодно ж буде, тобто там вже 88% вже буде, ми розуміємо, да? Там, більше, ніж раніше.
Але... 8-8, щоб дві безкінечності. Ну, 8-8 це може бути неправильно. Чи це термін, коли закінчить повноваження 88 років? Ну так. Так що це справа, він хотів, щоб без намалювання, щоб самі проголосували. Наскільки це неможливо перевірити. Йому завжди кажуть, що Вадимович, ми нічого не робили, нічого не кидали, це вони самі. І самі в Чечні, і самі 98%, 102%, все самі. Вот. І самі на три дні розтягнули вибори, тому що треба... Щоб... Ну всі ж не в один день же це столкнуть. Не влізуть. Ну буде, що черги будуть, ну як же ж так. Щоб люди комфортно прийшли і виставилися в його підтримку. Вот. Так що, ну, просто це дійсно оформлення чергового терміну. І з іншого боку, чисто психоемоційно, і я думаю, що якщо ми зможемо його реконструювати, його емоційний стан, після виборів, звичайно, він може відчути себе більш вільним. Ну, типа, все, тепер вже точно все. Воно і раніше було все. Тобто це наступного терміну не буде. Етично це сам. Ні, ну далі просто наступний термін не потрібен, тому що далі логічно було б перетворення його в імператора і в імперію. Навіщо ці умовності, вибори якісь перед ким? Перед Заходом випендрюватися, що у нас там демократія? Ні, в Заходом все розірвано. Тому треба, звичайно, оформлювати імперію російську, міняти назву країни. Імператора і все, і пожизненно нехай править. І не гратися в ці ігри. А ну ясна річ, що звичайно він буде ждати Трампа. Чекати Трампа і далі вже розбиратися з Трампом. Причому не просто чекати Трампа, а готувати наступного Трампа. А наскільки я знаю, російські спецслужби зараз активно займаються тим, що намагаються вербувати тих людей, які можуть стати членами команди Трампа. Угу. Тобто, ще не є членами команди, а можуть бути там. І будуть засилати туди своїх людей, всю команду Трампа. Чи знають про це відповідні спецслужби Сполучених Штатів? Я думаю, що знають. Ну, я нагадаю, що коли Трамп перший раз обрався, то його ключова особа в команді, радник з питань національної безпеки, ще до виборів вже провів серію зустрічей з російськими, як вони кажуть, оперативниками, послом і так далі. Потім це стало підставою для його звільнення. Так, його звільнили, а тепер вони це роблять не те, щоб на ходу там потім розбиратися. Вони завчасно людей наймають і намагаються туди заслати. І який це буде мати наслідок для України, якщо перемагає Трамп? А це невідомо нікому, абсолютно. Я можу сказати, що це ніхто не знає не тільки в Україні, і в Росії, і в Сполучених Штатах. Це дуже, до речі, у вас старомодна відповідь. Зараз сучасні експерти кажуть. Я знаю мінімум 4 сценарії, які будуть варіанти. Ну, казати я не знаю зараз не модно, тому що треба бути фахівцем з усіх питань, навіть якщо це твоя тема вперше, з якого ти зіштовхнувся. Я переконаний, що ви знаєте, я але не сучасна, я іронізую. Не сучасна людина, 100%. Ні, я звичайно можу сказати, що тепер слухайте мене і все розповім. В мене є дані з перших джерел. Так от, я вам скажу гарантовано, що ми можемо приблизно уявляти, що таке республіканці. Ми приблизно уявляємо, що такі там трампісти, так звані, да, яких активних не дуже багато в тому ж Конгресі. Ми приблизно уявляємо виборців Трампа. Да, вони ж обирали його в той раз, вони будуть обирати його в цей раз. Ну, от. Але проблема в тому, що зараз, маючи вже перший термін його, от перед другим терміном, у нас значно більш загадок, ніж раніше. Тому що це людина, якого навіть ближнє коло зараз не можна визначити. Хто ці люди? От я там нещодавно був в тій країні. І в Америці? Да, так. І там питав експертів, хто ці люди, які поруч з Трампом зараз. Не через півроку будуть, коли кампанія піде, а зараз. І я вам скажу, що одна така точка зору домінуюча, що він зараз один. От він зараз один сидить собі. Трамп і порожнеча. Да, Трамп, да. І там десь там, коли Пілєвін, да, Джонсон, там десь інші, там всі ці конгресмени і так далі. А він сидить і інколи, значить, твітить, і інколи дзвонить. І щось їм говорить, що невідомо. Ну, от. Тому можуть бути несподіванки по Трампу, в тому числі і приємні. Можуть бути. Може бути ідея, що він реалізує ідею розігнати НАТО. Може бути. Ну, принаймні, він про це і раніше говорив.
А головне питання тут інше. Як я знов-таки зразу кажу, відповіді немає. Чи витримає так званий Deep State, тобто держава в державі, це, для тих, хто не знає, це відомство, яке займається національною безпекою, обороною і так далі, тому подібне, це така досить серйозна в Америці структура, мається на увазі ЦРУ, Агентство національної безпеки і так далі, тому подібне. Чи витримають вони оцей тиск Трампа, якщо він буде, на те, щоб повністю змінити політику, змінити відносини з партнерами, розігнати НАТО і так далі. В наступної, в першу каденцію витримали, так чи інакше, тому що він почав вже, пам'ятаєте, шукати собі радників з Нацбезпеки, а виявилося, що вони всі яструби. Він всіх перебрав, а вони всі одно яструби. Він їх виганяв, брав нових, а вони все одно були яструби. Я питав, чому? Кажуть, а інших немає. А в цій структурі, в сфері, в Америці інших немає. Так от, якщо вони зараз знайдуть інших і будуть намагатися змінити цей Deep State, просто кадрово, просто вибити всіх цих людей і посадити туди інших, це буде серйозно. Це буде серйозна небезпека. Якщо вони цього не зроблять і Deep State знову витримає, ну, я думаю, що великих суперпроблем не буде. Принаймні, ділити світ на три частини, як Володимир Володимирович дуже хоче, той, який Фесійович, і Володимирович, не знаю, а Путін, короче, значить, розділити світ на три частини з Сі і Трампом, зробити таку Ялтинську конференцію 2, бажано просто в Ялті, а в них тих самих стільцях вони там стоять. В Лівадійському палаці. В Лівадійському палаці, де по центру сяде він, зліва сяде Сі, а справа сяде Трамп. До речі, у Віктора Пінчука, який проводив там конференції, була куплена одна з робіт сучасного мистецтва, де була Ялтинська конференція, були троє – Рузвельт, Сталін, Черчилль, але ще був китайський лідер. Як домальований, це таке сучасне мистецтво. Пам'ятаю, хороша була ідея. Тобто зараз британці не покличуть, а тут британці, да, британці відповідають, тобто Сполучені Штати, Росія і Китай. І от вони там втрьох сядуть, і далі Путін намалює їм карту, значить, де буде ваша сфера, моя сфера, і далі будемо жити. Я думаю, що з Трампом цей фокус, та, власне, і Сі, цей фокус не пройде, тому що насправді і Трамп розуміє, що після війни в Україні залишилося реально два відповідальних полюсів в світі – це Сполучені Штати і Китай. Відповідальних. Є ще третій, який намагається щось відхопити, воювати, погрожує бомбами, ракетами і кінцем світу, але це не відповідальний полюс. Це такий. Безвідповідальний. Безвідповідальний. Власне, про це і китайці інколи говорять. От, а відповідальний полюсу два. І от тут саме вони мають вести діалог один з одним, як далі жити світу. Проговорили в зовнішній фон, переходимо до внутрішнього. Чи буде політична криза в Україні? Не буде політичної кризи, тому що в Україні нема політики. Це така теза, з якою посперечається мільйон користувачів Телеграму. Такі срачі, такі суперечки, все бурлить, всі сваряться. Телеграмна політика і телеграмна політика. Да, і телеграмна і фейсбучна політика – це інша політика. Вона існує віртуальні, там в якійсь сфері. В аккаунтах десь там йдуть якісь то боти воюють, то не боти, в общем, неважливо. Я маю на увазі, реальної політики насправді в Україні немає, і я не думаю, що вона буде в наступному році, тому що у нас всіх буде головне завдання – вижити. А коли завдання – вижити, це, в принципі, схоже на 22-й рік. Навіть єдине, що навіть важче, мені здається, тому що в 22-му навесні ми всі сподівалися, що ми от зараз зберемося, вдаримо, і вони кудись дінуться, все ж таки, росіяни. І значить, ми вже дійсно перемогли, тому що ми захистили Київ, ми захистили там інші великі міста і так далі. І тому насправді такого піднесення було більше, і оптимізму більше. А тепер ми розуміємо, що ми в довгій війні, нам треба повернути цю ідею, що нам треба захистити себе інакше все. От, нас іншого виходу просто немає, тому треба забути про все інше і захищатися. Отак. А політика – це про інше, політика – це мирний час. Це коли ми думаємо, розмірковуємо про майбутнє,
а хто буде ким, а кого оберуть наступним, у якого якийсь рейтинг. От, електоральні, нібито вибори будуть завтра. Ні, не буде завтра виборів, в цьому році не буде точно. В 24-му? В 24-му виборів не буде. От, і тому треба заспокоїтись, якщо так можна, і працювати на фронт всім, хто чим може. От, і саме це дасть можливість і право цим людям в майбутньому, я впевнений в цьому, значить, претендувати на якусь політичну роль в майбутньому. А ті, хто зараз займається, а в Телеграм і Фейсбук нехай існують паралельно. Тобто віртуальна політика з реальною не перетинається? Ну, вона, справа тому, що життя таке, що, конечно, віртуалка, вона лізе в реальне життя так чи інакше, тому що так чи інакше ми там існуємо десь там в цьому просторі, і він на нас впливає, ми новини там принаймні отримуємо з того простору, тому він на нас впливає. Ну от, але оце ці розборки, знаєте, коли визначально для країни це якість солдат і якість зброї, і кількість зброї, то всі інші фактори, типу, подобається мені ця людина, він так неправильно говорить, він там не так сказав, не того призначив, воно настільки все виходить на другий план. От кожна людина, яка розбирається, зараз намагається створити себе політичну кар'єру на майбутнє, єдине питання, на яке вона має відповісти, а чому він займається цим, а не допомогою фронту? В якоїсь формі, я не обов'язково йти прямо воювати, прямо зараз. Все, чим може. В тому числі і уникати, і запобігати створенню внутрішніх суперечок, тому що вони теж працюють, що б там не казали, працюють на ворога, на Росію. Після прес-конференції президента, з його слів, прозвучало, так, для декого, да, чую думку, що все-таки конфлікт його з головнокомандувачем Залужним, він присутній. І це неодмінно призведе до загострення. Ні, це не призведе до загострення. Слухайте, всі, хто працює на таких посадах, люди амбіції. Це раз. Головнокомандувачів. І головнокомандувачів, да, і президент, звичайно. Вони люди з власними амбіціями, само собою. Ми всі знаходимося в ситуації, м'яко кажучи, в якій ніколи не було, ситуації дуже важкі і складні. Да, ми воюємо сорі з такою державою, як Росія. От. І, безумовно, коли у нас якісь трапляються невдачі, так вони збивають, це війна. Коли у нас нема довгий час великих перемог, у нас це війна, у нас рік. Ну, за винятком Чорноморської всієї історії, там все добре. А я, от... Ви маєте на увазі, що в 23-му році Україна вибрала коридор по Чорному морю? Ну, Чорноморське. Всупереч російському... Це коридор Чорному, да, Чорному морі. Всупереч російському спротиву. Да, і там відігнала флот кудись подалі. Це правда. Але на землі, як ми знаємо, не дуже багато переміг, щоб не сказати, взагалі нема. Да, ми тримаємо десь там лінію фронту і так далі. Так от, коли таких яскравих перемог немає, тоді, звичайно, виникає питання, а хто в цьому винен, що робити? Ну, як завжди. І на цьому плані, в цьому плані, звичайно, може і не може з'явитися, обов'язково з'являється, починається дискусія. А хто, чого, хто зробив, хто не зробив? Це абсолютно нормальна історія. Слухайте, а що ми хотіли, щоб вони всі дивилися, і президенти, і головнокомандуючі на все це і сиділи, і ми напили чай, і сказали, та нормально все, та нехай і так і йде. Ні, ми всі розуміємо, що є проблеми, і проблеми в армії, і проблеми в суспільстві. Тому вся ця дискусія, яка там була, вона була давно, а це не сьогоднішнього дня проблема, вона абсолютно, з моєї точки зору, нормальна. Ще раз кажу, в такому, коли існують два лідера, Залужний, безумовно, теж лідер зі своїми якостями, і Зеленський лідер, сказати, що все буде безхмарно, ну, так не буває. От. А нам зараз потрібні лідери, до речі, у всіх сферах. І в армії, і в економіці, нам лідери потрібні. От, їх цінувати треба. Так що, мені здається, що от врешті-решт все це не вийде за межі от такого виробництва. Ну, пам'ятаєте, що було виробничий конфлікт. Угу. Конфлікт на виробництві. Коли там директор з головним інженером сперечається, як краще робити той чи інший продукт. Ну, це той самий випадок. А відставка Залужного?
його звільнення? Я практично впевнений, що цього не буде. Чи піде він в політику? Після війни, можливо. І я б сказав, що його після війни, його туди будуть виштовхувати всі, кому, всі, хто може, життя, там, люди. Я думаю, що ці люди вам відомі по прізвищу. Деякі ні, я б скажу, що навіть от це міфотворчество, міфологія залужної, яка з'явилася, це безумовно вже міф. А міф я маю на увазі в сенсі не те, що він не відповідає дійсності, а те, що він створений людьми, для себе якийсь образ Залужного. Так буває. В історії у нас було. Мені це нагадує міф про, ну, теж не в сенсі поганому, а історично, якщо екскурс минуло в політику, то це був такий самий Ющенко. Теж міф про Ющенка. Я не порівнюю людські якості, але саме таке очікування було суспільне. Я згоден. Ну, певна навіть месіанська така складова. Ну, щось таке, ну от є така, да, створення людини, якому я просто довіряю апріорі. Да, от я йому довіряю. Ющенка довіряли так багато хто. До виборів 2004-го. Звичайно. От, я ж пам'ятаю, пам'ятаєте всіх мітингів Віктора Андрійовича, коли там збирав по 30 тисяч, по 50 тисяч. Ну, от, а потім ми людей питали, вам подобалось, кажуть, да, як він говорить, як він говорить. Що він говорить, правда, ми не розуміємо, а але як він говорить. Ну, це як політичний рок-стар, да? Політична так, рок-зірка. Так. От Залужний от, виштовхується от таку політику. В мирну вже політику, післявоєнну, звичайно, всі ці обставини. Ну і потім, я вам скажу, що після війни, звичайно, військові, вони за визначенням, до них є довіра, да? Тому що від них все залежить. Ми від них залежимо. І тому їм вимушені довіряти. І тому після війни, якщо вона закінчується не поразкою, а тим, що більш-менш можна вважати перемогою, безумовно, вони будуть на якийсь час, я думаю, лідерами. В суспільній думці. Да. Ну, мені здається, оркеструє це все Порошенко, отак от скажу. Відверто, намагання, дивлячись, як його соціальні мережі, його лідери в цих групах маніпулюють ситуацією, вони так протиставляють Залужного з Зеленським. І ну, я щоб не це не закінчилось тим, що Порошенко в якийсь момент себе запропонує прем'єр-міністром при Залужному і скаже, ні, ніхто крім мене. Все може бути, от, но єдине, що мені здається, що це гра без гарантованого успіху, тому що що таке Валерій Федорович, ми все не знаємо. Міф-то є, а реальність нам невідома. От, і якщо, ну, знов-таки, ми зараз говоримо про такі речі, які відбудуться після того, як. Ну, зачем? Зразу кажу, не зараз, не. Ну, оскільки буде йти війна, про це можна поки що говорити. А потім, коли фантазувати, що у нас буде після перемоги, яка буде держава, коли у нас будуть президентські вибори, парламентські вибори і так далі. Ну, от. Ну мені здається, що фокус в будь-якому разі він перейде до Залужного з політиків, які були до того, я маю на увазі, і Петра Олексійовича, і Юлію Володимировну, і всіх інших. Їм дуже важко буде вбудуватися в майбутнє життя. Порошенко вбудується, безумовно, тобто якусь певну роль він буде грати, тому що є люди, які за нього голосували, є дійсно така от спільнота, я б сказав, Європейська солідарність, це вже не партія, така спільнота. От. І оце... Ви хотіли уникнути слова секта? Ні, ну я поки що утримаюся. От, так от, це така, ну, група людей. І у нього, безумовно, буде якесь своє місце в майбутньому політичній карті, в політичній сфері в Україні, але не визначає. А хто ще буде, крім Залужного? Буде хтось. Ви бачите нових лідерів? Ні, оцей створений теж міф, теж не в негативному сенсі, а просто ми ж констатуємо. Ну, звичайно. Да? Це міф про Притулу. Це він теж існує. От, ну таки я не кажу, що за що це він відповідає дійсно чи не відповідає, але міф про людину, яка там купує супутники, значить, збирає мільярди, видає на фронт мільярди, значить, у якого там постійно працює там сотні тисяч людей на того, щоб на фронт загнати якомога більше всього, він теж є. Да, от ми це по. Бачимо по опитуванням, ну, які є. А міфи в цьому саме сенсі? В команді Зеленського існують такі люди? Люди-міфи? Ну, тут я б сказав ні. Ну, до речі, я б сказав, міф... Ну, міф про Єрмака живе своїм життям, але він настільки не відповідає дійсності, що просто...
Він от точно живе сам собою. Ну, міф про страшного Єрмака, який там всім керує, всій державі. От. А позитивного міфа, який би дозволив, ну ні, тому що все ж таки, ну президентом взагалі, от ми ж казали, Ющенко був міфологією до того, як став президентом. Коли людина стає президентом, багато речей розвіюється. Ми його бачимо, ми постійно, кожного дня. Ну які міфи? Міф – це от людина, яка там десь існує, як Залужний, а ми не знаємо, де і чим він займається. Тоді ми додумуємо, що, чим він насправді займається, що він робить кожного дня, стає зранку, планує військові операції і так далі. А президент у нас постійно на віду, тому він матеріальний, він абсолютно реальний. Я мав на увазі інші члени його команди, крім самого президента. Ні, у нього команда маленька, може, він сам про це, до речі, сказав на прес-конференції. Да? Що ви мені хочете? У мене команда там 5-6 чоловік. Це добре чи навпаки погано? Це і добре, і погано. Насправді добре, тому що команда не може бути, звичайно, там тисяча. Тоді це аферісти і проходимці. А з іншого боку, ну, 5-6 чоловік, якщо він їх може тільки називати зараз, ким він працює постійно, є маловато. Я думаю, що йому потрібно більше. І джерел, ну, більше людей, з якими він контактує, я так скажу. Я не знаю, скільки їх, можливо, їх і є сотні, але просто назвав я реально в команді 5-6 чоловік. Ну, це свого роду така відповідь була на ще один інформаційний сценарій. Є слово наратив, я його уникаю, щоб поменше англіцизму в нашому вигляді. Погане слово. От є інформаційна така кампанія, давайте створимо міф про уряд національної єдності, втілимо його в життя, і тоді Україна піде жити взагалі абсолютно інакше, і все буде набагато краще. Ні, я не знаю, хто це придумав. Я знаю, хто це, знову ж таки, прихильники Петра Олексійовича. Ну так, вони висунули офіційно уряд національної єдності, то все. Ну, з якого мету? Воно, звичайно, не працює, тому що, ну, ясна річ, тому що вони його висунули, тому що уряд національної єдності – це єдності з ними теж. Тобто вони теж мали працювати в уряді, там, отримати якісь посади і так далі, і тому подібне, тому що без посад важко. Важко реалізуватися і про тебе починають забувати. Mm. От. І дивно, проблема в тому, що, ну, по-перше, є нестиковка з тим, що таке уряд національної єдності і технократичний уряд. Це дві різні речі, як відомо. Уряд національної єдності – це за участю політичних партій, да, які існують. От треба було, щоб Зеленський взяв Європейську солідарність, там, я не знаю, кого ще там, Притулу і ще когось. Тимошенко. Да, і дайте мені, і що сказав? Дайте мені своїх технократів. Тобто у кожного з них, типу, сидить якийсь технократ в загашнику, там, і він його тут же має висунути і так далі. Ну, вибачте, не працює. А з іншого боку, якщо казати про технократичний уряд, ну, сорі, Шмигаль, навіть Кубраков, Федоров, Стефанішина, Марченка, сорі, вони хто? Вони технократи і є. Тобто може бути сталося, що вони не є кращі технократи. Ну, давайте їх сюди. Просто я не знаю. Може хтось і є. А так, от чисто, я про що маю на увазі, що от ця вивіска, яка існує в вигляді цього уряду, чи технократичної національної єдності, вона не стикується з життям. Да? От в житті вони є реальні технократи. Вони можуть бути погані, можуть бути добрі, можуть бути там високопрофесійні чи непрофесійні. Тоді давайте, кажемо, от ми приберемо Марченка і на його місце поставимо, я знаю, Пінзеник. Сергія зараз засмутили. Да? От, Сергія Марченка. Да, ні, ну я на ну, може, хтось, у когось така ідея виникнути. Навіщо? Ну, щоб замінити, той буде краще. Можна сперечатися. Грошей цього більше, я так подивлюся. Але грошей не буде. Але це те, що це люди технократи, вони не політики, ну принаймні зараз. У мене немає інформації, що хтось з них будує політичну кар'єру. Вони виконують ті обов'язки, які на них сьогодні покладені. Можна сперечатися ще раз, як вони виконують, але ці обов'язки. Тому ніяких нових от таких ідей, типу нового технократичного уряду, такого, я думаю, що це ми про це забудемо десь за місяць-два. Дякую. Дякую за розмову. Чи є що, про що ви хотіли ще сказати, а я про це не запитав? О, сижу. Мене теж таке запитання часто бувало. Да, може, щось таке є, сенсація. Ні, ну може не сенсація, меседж, який би ви хотіли, щоб українці, закривши це інтерв'ю, з цією думкою пішли. Меседж, насправді, у мене, ми, до речі, не поговорили про
про наших колег, які на прес-конференції задавали запитання. Будь ласка. Я, до речі, вважаю. Ні, я не хотів би особливо про це говорити, що це питання колег. Я не вважаю, що там був жах, катастрофа, як написали телеграм-канали, що у нас там всі запитання – це дно, там то що і так далі. Насправді питали, ще кажу, запитання у всіх, хто дивився прес-конференцію, я думав, ладно, що у нас буде в наступному році? Ну, тут ще питання, чи ми ставимо запитання президенту, чи ми робимо заяви? Ну і це теж, да. Ну, головне, що буде в наступному році, що буде на фронті, перш за все, як ми будемо воювати, чим ми будемо воювати і хто у нас буде воювати. Оце у нас питання головне, все інше другорядне. Оці ці запитання наші журналісти, іноземні журналісти, вони президенту задали. Угу. Вони ці запитання були. І обговорення їх було, і навіть йому і висловився було. Тому я не вважаю, що це було дно, там, чи вони щось такого не спитали особливого. От, я потім, значить, найбільш популярне запитання з боку опозиційних людей, які не запитали, було звучало приблизно так, а вам не соромно, що ви в 22-му році всіх позвали на шашлики, там, ну, знов-таки, це два роки тому. Ну, дуже сьогодні, як розумієте, актуальне. Питання просто актуальне сьогоднішнього дня. Да. От, так от, все головне запитання було. І мені здається, що якщо ми всі насправді зосередимося на пошуку відповіді на це запитання, і не тільки пошуку відповіді, а своїми зусиллями, кожен, хто ж робить, щоб допомогти нам воювати в наступному році, а допомогти нам вижити в наступному році, це буде питання виживання взагалі-то. Ми про виживання говоримо, а не про розвиток. Я думаю, що у нас буде менше зараз конференції про відновлення економіки в 25-26 році, тому що вони, з моєї точки зору, ніякого сенсу не мають. Сьогодні. Це депресивний винастрій зараз під кінець року. Ні, це не депресія, це просто реальність. Давайте так, ми входимо в... Я не хочу просто нові ілюзії, нові міфи створювати, я терпіти не можу. З людьми, в принципі, треба говорити чесно, зовсім не заганяючи, звичайно, депресію, тому що чого заганятись, треба працювати і робити все, що ти можеш. І все. Головне, щоб до тебе потім для себе не було ніяких питань. Ти зробив все, що можеш. От тоді було абсолютно чесно. І більш того, я думаю, що якщо ми кожен з нас зробить те, що ми можемо, от тут ми переможемо. От тоді шансів у росіян не буде. Класно, класно закінчити на цьому. Дякую за розмову. В студії «Укрінформу» був Олександр Мартиненко, людина, яка знає дуже багато, тому що він в українській журналістиці скільки років? Ну, з 92-го, як 91-го, точніше. Тобто пішов четвертий десяток в українській журналістиці. Так. Дуже дякую за те, що ми говорили про сенси, а не тільки про хайп. Дякую. І з Новим роком, з прийдешніми святами. Дякую вас. До зустрічі, до побачення.